Доброго вечора, з вами Лимон, і це 21-й стрімчик виживання в Seven Days to Die. Був реліз, тому як дізнався я, що можна на старих збереженнях грати при умові завантаження старої версії гри в Steam. Тому приємного перегляду, буду продовжувати виживати. Маю надію, що не сам, тому що домовлювалась із френдом. Чітко по часу. Погнали. Васалам. Доброго вечора. Доброго, секунду, сейчас. Я якраз запускаю світ. До речі, можливо, збережені налаштування скинулись. Говорю, я як подивився, сьогодні там вообще альфа-версія є 8.0, блядь. Сама перва. Ні, це не саме перше. Ну там в конце сама перва, походу, версія 8.0. Ні, не Самому 8.0 це не перше. Ну дивись. Я ще гуляв на 7-й альфі, тільки не офіційну Сейчас, версію. подожди. Властивості. Де воно? Ні, то що воно там пише, це окей. 8.8 альфа. Це воно просто дає можливість її завантажити цю версію. А я ще на 7-й альфі грав. Бля, це сейчас опять настраивать настройки ці всі, блядь. Да? Ну нічого. Так що да. Вот. Фух. Де-то годину тому завершив минулий стрім. Ліг почити на годинку. Чуть не задрімав до самого кінця, блядь. Це така сама херня. Ліг, думав, щас засну. Все, приглашай. І я якраз завантажився. Ну воно ще якраз поняв, на вулиці так уже дивлюся, хмарки появляються. Та Да, уже темно. сьогодні Пасмурно. дощ обіщали. На ніч. Так що буде видно. Вдихнув повітря минулих версій. Бля, точно, Та це мене- на настройки зайти, йобаний зразу. У мене там, коротше, знайомий теж, блядь. Купив собі консоль, скачав на неї этот. Севендейку. Не може загрузитися в мір, поняв, мір создав, коротше, не може загрузитися із-за інтернету, каже. Ладно, каже, як приїду додому, типа, каже, тоді. Ну, кажу, дивись. Дивись сам. Тут же ж бензопила первого уровня лежить, Угу. напоминаю. Ого. Йо, чувствительность жесть. А ну стоямба. Щось не то.
Качество. А, ні, ми налаштування, які були зроблені у першій версії релізнутої, остались. Ну, я хз, у мене вроді нет. Бля, чё такая чувствительность высокая? То може не А, в ігрі? А? То може не в ігрі? Та ні. Не-не-не, в игре, в игре, в игре. Клас. А як же потім 3 КГ? Подожди, а Це де ж я пиздець. Ну окей, я не проти. вертикальну синхронізацію брати? Ох, їбать, думаю, хто це йде. Я ж злякався трошки. Слухай. А, ну да, в принципі. Що там? Слухаю. Та, я так подумав. Опа, іще зомбак. О, все. Вертикальну синхронізацію я убрав. Ні, у мене настройки все-таки злетіли. Ну ти ж то зараз оновився. Да. Ну, с одного дерева 240 этих древесины лутает бензопилою. Ну да. Хотя, если 6 уровнем стальным топором. Двести 40, ага. Ну иди сюда, сука. Ну, получи лут с него выпал. Оп. Тож ми тут одну ніч пережили. Мгм. Сьому. Ну, до речі, топором так само 240 лута. Ну що, де ти? Та тут уже ремонтував все. Оце набор, конечно. Та все настройки, сейчас дивлюсь. Мгм. А, ну да, я ж кажу, настройки збросились, бо у мене навіть не на ту кнопку все було. Так, управління.
Так, що це мене? А. Вижніки, дерева. Я вже почти 3000 дерева нахерачив, поки ти там настройками займався. Ага. Так. О. У нас з тобою тут одна велика проблема. Яма? Ні, А що? не яма. Ти взагалі до башні під'їжджав, ти дивився, що тут відбувається? Тут тупо передні стінки взагалі нема. Не поняв. Я не поняв. Це тільки що проїхав, блядь. Може не прогрузилось? Ні, я ось, блядь, прям перед нею бігаю. Єбать. Пробував зомбака бензоколой херачить? Ні. А я тільки що попробував, прикольна тема. В чому прикол? Я не розумію. Так, ти мене так не лякай, ти вграєш? А йди сам, ти іди сам щас побачиш. Ілі це мене багануло, блядь, ілі в тебе така ж сама херня. Щас. Олья попропадали, блядь, спереді. Стінка передня з дверима з твоїми пропала, нахуй. Так, йобаний в рот. Ти що там поламав мені? Блядь, а куди вона ділась вообще? Не должно було нічого пропасти. Вот именно. Ну, я надіюсь, що це тільки в мене. Бо це буде жопа, прикинь, блядь. Двойна стінка, блядь, вместе з дверима за 15. Я їбу. Це жесть. Я тоді психану нахуй. Ёб твою мать. Де нахуй? А отож, я про то. Хто спиздив? Де, блядь, ті цигані нахуй? Тупо нема стінки, викупаєш, блядь? Пизда, це ж мій забор теж крашнувся. Да ну нахуй, все, я, блядь, міняю версію. Все, не будеш грати. Мгм. Не хочеш. Нахуй, блядь, я лучше буду в ту версію релізнуту играть. І то не Да, я таки на мотоциклі накатаюсь. катайся. Бензин весь потрачу. Пиздец, ну реально, что за цыгане нахуй? Разрабы, блядь. Слухай, а давай кое-что проверим. Що, наприклад, перезайти? У мене там я сохранки копировал мира. Ну. Закинуть их сюда, в папку с игрой. Сохранки які? Мира именно. Цього іменно? Да, Ти думаєш, в цьому проблема? проверим. Если нет, то я ебал. Дальше гулять. Ну давай, я виходжу. Сейчас бы сейчас вспомнить, где именно сохранки сберегаются. Хотя вроде бы я не знаю, я записывал или нет. Сейвы.
Блять, кошак, заебал. Там вроде оно даже скрытый должно быть. Там дата. Тут. Дата. Пользователя. Дата. Равных. А що означає сонячний колодець? Не знаю. Мені просто кажется, що після того, як ото версії переустанавливались, просто крашнули якісь ці елементи мира. Думаєш, баг? Вполне возможно. Зараз спробуємо. Не, в принципе, если сейчас стенки не буде, я поставлю на закачку альфу, ой, не альфу, а уже релиз, а там, если хочешь, приєднайся. Ні. Я їбав. Вот так, разрабы, як закрашить нам этот, блядь, проект. Сейчас я запущусь. Проверю, а тоді скажу, є смисл подрубатися чи нема. Угу. Хорошо. Я потом в КС-ку піду. Угу. Це ж нормально було, ёбаный в рот. Пока що не запустився. Мене просто обідала ця хуйня.
Не, ну пиздец, блядь, там блоков, наверное, до сотни буде. Ну, я тобі скажу, блядь, в будь-якому случае це лучше, що стінка, блядь, пропала, а не весь об'єкт з башні. Двері, нахуй. Стенка, нахуй. Коля, нахуй. Забор, оп, туда же. Ти запустився? Електричний забор тоже нахуй. Не, я ще не запустився. Я просто перелічую, що я побачив тоді. Бачиш, написано, що реліз вийшов 24-го года, 7 місяця, 25 числа. І написано 1 неділю назад. Угу. Сука. Нема? Мгм. Я можу піти на відновлення тільки при твоїй допомозі. В плані. Камінь, Що у нас Колья. камня нема? Колія в мене є, 600 штук. мало. Цього хватить. Ой, пизда. Честно, желания нема нас этот отстраивать дальше. Хай ломают до конца, блядь. Дивись, сам сервер твій. Хай ломают, похуй уже. Заходь. Будем башню так вот, без стеночек у тих ебучих. А чо так, а що там достроїть тяжело? Де, блядь, той циган, нахуй? Уже в себе в версії сидить, блядь. Торговець то йобаний. Пидорас. По-любому торговець. А потом на продажу ті блоки бетонні. А ми зараз калашари куплять будемо. Угу. Кстати, так як у нас деньги є, ти можеш, кстати, там у нього купити там блоки, там чи матеріали. Ну це як варіант. Тим паче бабок у нас вистачає. Чає, в Конечно. принципі. Можеш Ох, до ти одного, що. потім до другого торговця з'їздити. О, я опять тут остаю. Теж перезаписав. Та що опять так з настройками, ну? О, є, все нормально. А що з чувствительністю опять? Все, так останемо. Що надо, які матеріали надо для стінки? Бетон. Колья. Така для бетону. Двері оці стальні. Ах, блядь. Ну дивися, колючки в тебе є тут, а? Колючки є, да. Оце просто, я понимаю, сейчас тратить время на то, щоб, блядь, реставрировать то, що розраби спиздили. Та ну да. Пролазь, пролазь, пролазь. Чо ти завис? Алло. Не грибать, ти забагавався тільки що. Та я не забагавався. А, ти на лестниці і остався, да, так? Я так спеціально делал. А воно у мене показує, як вроді ти біжиш на лестниці, поняв? Та понятно.
Що там, дерева рубаємо чи що? Та ні. Ну, кстати, дерева на. Я б дерев зараз порубав чуть-чуть. Секунду, де тут у мене. Мені урожай треба собрати. Ну, у мене є 700 булижників. Патрони я зараз Та ні, повилажу поки на не автомат. треба. Я їх тільки посадив тоді. Перед тим як обнова прийшла. А ти дома був, у нас там все нормально. Та дома, да. Я ж там і заспавнився. Якщо б ще і дома пиздец був, то я тоді вообще б не взявся за це. Я би хер поклав і удалив нахуй у цей мір. Обідненько було б. Так, ти кажеш, тобі треба камні, да? Угу. Примірно скільки? Стак? Не, камни есть. Це ж надо перемолоть в цемент, блять. Із этого сплавильни цемент нахерачить. Ну так, я б ще зараз би надовбав. І Долби. время. Ти ж казав, у тебе бур є, правильно? Ну він первого уровня. Можеш, Ну, попробуй я їх в ти. інструменти закинув, там хоч бери, хоч не бери. Зараз я води нап'юсь. Згори. А? Згори. Кстати, я не знаю, чи мені кажеться, или вода помінялась. Или це я в то настройках ти- просто нічого. Хто знає. Я ще був. Так, зараз я мотоцикл заберу, закину воду. Та блядь, ти ж тільки води попив, сразу жерти, блядь, заїбав. А у нас там є, що пожрати. Та я поняв. Роботизовані ці молоти, вони ж, оказується, працюють тільки там на розстоянні 10 чи помню, 15 метрів від тебе. А я думаю, блядь, що вони не працюють. Був. Так, поїж на. Так, 590 колів є. Угу. На тобі, кстати, булижники скинув. Ззаді тебе. Ну вони нахуй не нужні. Не нужні? Тобі вони нужні. Ти там хотів собі достроїти эти. Точно, точно, точно. Де вони? От матері... А, скинь. Броня це сюди. Набої сюди. Я вже не пам'ятаю, що я і хотів, блядь. Та отож. 2 неділі назад це було все-таки. Мгм. Плани перейти на сталь, пішли коту під хвіст. Ну, стальні, Чого? стальні конструкції. Чого так? А потому що я хотів плавити метал, а тепер же ж треба бетон восстанавливать А-а-а. в кузні. Ой, блядь, високо тут. Єба. Банзай! Позагрузив. Та ніхера він камні пиздує, блядь. Що, гониш? Ну, бензин, конечно, він жрет тоже. Я тобі скажу. Так як і камні. Та да.
Того я и это остальными инструментами прилагаю. Не, ну бур це вообще тема. Блядь, я-то бензина не взяв. А скільки йому бензина заправляти надо, кстати? Ну, на бензопилу уходит 1000 вроде бы. А нет, 300. Я вам справа пише. У мене по нулям там намальовано. М. І все, закончилось. Могу дать. Да, желательно. Так, тебе тут я не звав. А там еще двое должны быть. Та десь ідуть, хай ідуть. Лови. Кстати, що я хотів сказати? Ага. Як этого, Ну. блядь, раба свого держу там. Угу. Я тут... Оба, с бензопилой за кроликом бегу. Убежал. Блядь, а прикинь бур 6 уровня. Це ж вообще капець. Ебать, бензопилой по кролику не попадешь. Ікспа быстріше набирається. Ты с зомбаком не А? юзал вообще бензопилу. А бур. Да вообще смерть. Ну, у мене вже 2000 камней. Так це Я за такий просто короткий быстрее срок. работаю, делая. Да, набагато быстрей. І виносливость не тратить. Тільки на сам бензопили зомбі приходять. Так що ночью це не актуально. На бур тоже, кстати. Так, давай я Ебав подолбу мене от пока. коп'я отлітає, конечно, зомбак. Як этот, блядь, серйозний Сэм. З бензопилою нахуй. Чуєш, тобі не кажеться, що ми ролями помінялись? То ж ти був по камням, а я по дереву, тепер наоборот. Времена меняются. Поехали. Короче, чуешь? Я сейчас надолбу стак камней Мало. и... 3 стака послухай. надо. Да я понимаю. Ты послухай мене. Я надолбу стак камней и піду сейчас разбирать машину. Нам надо жутко до хера бензина. Угу. Так ти ж не сам іди тоді, а вместе со мною. Ну я ж не знаю, може ти зайнятий будеш. Та я ж закинув на обработку бетон. Просто оце понімаєш, що ждать поки бетон зробиться, це ж вообще пиздец. А потім ще серед ночі ходи блоки розставляють. Ну нічого. Представ, що Чого на 7 нема? ночі зомбі знесли. Та пизда, ніхуя такого подобного, не можу представити це. Слишком там, ебать, яка там волна нахуй, аж страшно до следующей ночі тоді. Уе, блядь. Кричить нахуй. Я тут ліс пустим роблю. Уже 3000 дерева. У мене вже почти стак камней. Ще ж паралельно мед падає з дерев.
Єбать, я і буром запиздував, блядь. А це прикольно було, чесно говоря. Все, стак камней есть, я вылажу. Блять, ебать, я долбоёб, я прыгал в яму, а тут оказывается лестница есть, я и забыл, прикинь. Чуєш, а давай, помимо цього, у торговця ще бензина купимо. Як варіант, не зря ж ми бабки собирали. Ну, в принципі, у нас, по суті, основне є. Блять, так прикольно со сторони наблюдати, як дерева в тебе там падають. А скільки там Мало той раз. шаурми? Скільки її там? Шаурма? Домашня. Все, я до тебе в гості йду. Жди, через час буду. Короче, я стак камней кидаю в будматериал. Угу. Бля, че он так сдох? Ніхуя, окей. Что такое? А там зафоткай. У нас 3 стака Действительно. камней, кстати. Ну, конечно, из них я 3 стака, 2 стака на кузню и 1 на песок. Нихуя, у нас 47 тысяч бабла. А ты что, забыл? Нормально. Да я думал, десь 30-ка, грубо говоря. Забыл. Ну, я думаю, 7 тысяч мне не хватит на бензин. Я вон уже 7500 дерева нахерачил. Нормально. Это ускоренный процесс с бензопилою. А в Так, мене да. вже 722 этих, як його, кольїв. М. На крафті. Чего, блядь? Яким образом я зацепив? Що, блядь, пожирів чи що за 2 неділі? Там тебе кое-что скинул. Треба я чого не ремонтувати. Телеге. А, ти мені? Да. Це 2 шаурми чи це одна? Це дві, но одна где-то длиной до 30 сантиметров. Ні, просто я бачу полосочку між ними, і я не можу поняти, чи це воно Це- просто це звернуто дві. з 2 сторон. А, все. Тільки що длина 30 сантиметров почти. Одной. Камера в тебе просто найс. Та це не я фоткав, це у Юлі камера А. така. Да, значить телефон пора міняти. Та там одоробло таке ще. Вроді би такий самий модель, як і у мене, тільки повбитій. Мгм. Десять тисяч дерева не хочеш? Та не хочу. Короче, твоя задача создать эти колья. Это я сейчас дерево Ага. принесу. Так у мене 700 штук уже є. Ну, як бетонні блоки создам, я їх поставлю, а твоя задача буде кольями забити. Мені із тих 10 тисяч дай 4 тисячі. І все, хватить. Ну і де ти? Та я дав у торговця вже, по бензин пішов. Пас їбався. Окей. Короче, дерево буде дома. Хорошо. Погнали в город, я їбав тут торчать. Ну так а я ж уже всього. Ну, Я имею в виду не просто до 6 торговца, тисяч а каністри. пошли это, собирать книжки, лутаться, блядь. Я за тем скучил, ёбаный в рот. Все, у мене 6 тисяч бензина є на кармані. Захвати ключі.
Які ключі? Ну, ці, що машини розбирати. А тобі який? Или як? Ну, це що машини розбирати, поняв? Не, имею в виду, типу, Хоча, я зараз проїду до башні. Ой, не до башні, тобі просто один гаечний а ключ бензин надо. загрузити. Да. Ну ми ж машини якось будемо розбиратися. Ну ти без гаечного ключа зовсім, да? Ну да, у мене його нема. Оце і надо, по-моєму, почути. Короче, дома 2 стака дерева із половиною. Нормально. Возьми 4000, я ось уже біля хати винеси мені. Щас. Я сразу поставлю на создавання. А ти його в верстаке постав создавати, чо ти? Чо ти собі будеш Ой. это заповнять? Спускайся сюда, елки-палки. Заодно возьмеш. Не, Так, серьезно. бензин в ценності, да? Короче, Да. 6000 потратив. Да, в ценности. Ну я где-то 1000 потратил, може. Ну, у нас тепер 6700 бензина. Ну, цього мало. Надо ще робити. Бабки Ще, скинь ще. цінності, я з собою заберу. Хотя, нахуй нам бабки. Закидываю в цінності, хай лежить. Я отмычки взять возьму. Так, я в будматеріали зараз скину колья, хай лежать. На, щоб вони возьми мені этот ключ. не- Мгм. Это я хотів його нести тобі. Так, що мені ще вилежить? Що мені ще не треба? Мені не треба желіза, мені не треба. Уголь мені не треба. Камні хай будуть. Дерево, велосипед, шишки, булыжники, земля не треба. Я з собою ремкомплекти взяв. Да, кстати, поїсти давай візьмем. Поїсти. Давай, може, сейчас пожрем. Ми там все одно Не, лучше, хавчик найдем. лучше взять с собой. И сейчас при выходе надо будет попить. Короче, де мясо взял? Бери. Я не беру. Ну, короче, я 9 штук мяса взял. Чи взять більше? Я думаю, нам на первое время хватит. Угу. О, проголодався, блядь, серьезно. Я також що захавав. Слухай, а в тебе булыжники з собою, да? Да. Скинь мені, я сейчас отремонтирую этот колодец. Угу. Сейчас ты скину обратно. На. Опустошаем колодец. Тільки щось він не опустошається. Так в том-то это бесконечная вода. Я аж сам тільки що попив водички, бо захотілося, блядь. Так сьорбає, блядь, так прикольно. Щоб не дюрчало, то тоже так само захочется выйти. Так, 219 хватить. Все, я погнал, ебать. Я сразу тоже. вспомнил, что якраз этот лук себе у той спортивный получил, соврал. Эх ты. Так, я охочусь на машини Напердів, пока. блядь. Опа. Пішов розбирати машини для того, щоб этот бенз просаживать на мотике. Стонкс. А там в центре же есть больше машин. О, диви. Тем более не 52. забывай, что есть это 30. точки заправки там всякие или ще якось. А я знаю, я везде машини бачитиму, всі розбиратиму. Почистую. О, з одної машини вже 200 бенза. Ти що, так быстро разобрав її чи що? Да, вона 4000 всього. У мене прикол в чому, що в мене така ж бензин просаджувати. У мене дуже економний мотоцикл. Прям дуже економний. А що ти до розбитої машини пішов? Я мех деталі добув. А.
А, один авто якесь. Дерті Ландрі. О, де ще й трактор там стоїть. 1000 всього. Розбирається. Ну ладно. Сейчас и движки, кстати, надыбаем. Там зомбаки ходят. Кстати, за двіжок у мене вже один є. Порядок. Піду трактор розберу. Блядь, як на Но мотоциклі разбирать лучше цели машины. Потому что с пустых, Таке, ну, целі розбираю. разъебанных там бензин. О, трактор 2500, вообще шикарно. Ой, горящий. Бегая. Фу, блядь. Я уже успел забыть, что за хуйня. Ну, иди сюда, сука. А я, в принципе, маюсь охуенный. Лук! Это есть охуенный пробитый ебало. На мене є охуєнний арбалет. Ну так, на. Мінус голова. А, то ти розбираєш, я чуть в тебе не вистрілив. Він як п'яний алкаш О, ще один споткнувся движок. і упав. Ну, вже 2 движка. Блядь, наскільки быстрее я 5-й це этот розбираю. А я вообще шостым разбираю. Попутно Мене вже можно идти 509. и лутаться. 510 этого. Та куди в мене вже перегруз? Все, мінус трактор. Уже 623 бенза. А я пока 380. Блядь, а мені інтересно, скільки треба заправляти мотоцикл. Мабуть, 1000 бенза. Повністю. Ага. Вон заправочка. Ой, не заправочка, а стояночка. Ага, у мене аж пролагало що-то. О, розберемо цей мотоцикл. Він все одно тут бенз дає. Я сейчас розберу когось. А що, реально можна розібрати? Попробуй. Ні, я їбав. Ха-ха, очкуєш. Він у нас і так один. О, машина не облутана. О, ремнабор, вообще шикарно. Лутай сразу, да. Кстати, перед тем, О, як розбирати. автобус стоїть! Оце щас буде нам. А, У це, мене вже походу, почти школа. 1000. Єбать, почти 5 1000 черепів, кільків. чуєш? Я з таким ще не помню. Ми на 5 черепів ще не ходили. Ходили ми з тобою на 5 черепів. На 5? Серйозно? Тільки не на школу, да, на 5 черепів. Возле торговця забув? Висотка? Или Ага. то воєнна база? Висотка, так, чотирьохетажна. Зараз підемо лутанем її. Хулі нам, ми заряжені, я з патронами, в принципі. Да, маршрутка тут, конечно, 2500 розбирати. Ну, нормально. Ну, у мене вже 2 движка. У мене один і почти 1000 топлива. У мене 1300 вже. Ні, тут Хорошо. якась психбольниця, похоже. Ну нічого страшного, зараз психов оттуда будем. Психів будем лічити. Кстати, у мене мікрофон не фонить. Та пока ні. А що? Ні, ну то просто я прошлі стріми дивився, у мене мікрофон фонить. Було. Там. Ну коли я Було. щось казав. Шипіло так ото. м, То просто надо було по ньому мені в настройках, короче, Дискорда шумоподавлення убрати. Угу. А я про це не знав. 1600 бенза. Хорошо. Ну, у мене на стак камней ушло 900 бенза, если я тем самым.
Ти де, кстати? Та я в хатке. Всіх в больниці? Той? Не, Ага. Можна зайти лутануть її. Хоч. Ага, ти вже там з кимось розбираєшся, да? ага. Та що, по одной тычке сильно дав і все їбало сломане. Ти в цій чотирьохетажці, ні? Бува ще это, FPS просідає. Да. Здесь така херня. Ёпта, я злякався. У мене вже 4 двигателя, щоб ти понімав. Хуяно. Ой. І 2000 топлива. Угу. Ну теж там везуча хуйня прокачана. Угу. 200. О, крилатий. Крилатий птах, я Двоє. хочу його м'ясо. Ой, ще й плювака якась. А, этот, Полетіла он вниз. толстяк. Єбать це прикол. Хто полетів вниз? Конча? Та ця ж, блядь. Ні, птиця. Так, ну ладно, сейчас я тобі на допомогу прийду. Та не надо, я і так справляюсь. Та пошла нахер, ти, блядь. Посадіни, яким образом? Ти ще, блядь, сука, на мій мотоцикл упала, чума? Мінус голова, блядь. Я, блядь, значит, тут мотоцикл складирую вещи свои, а вона из-под тишка. Здорово, медсестра. Ну що, ти мене впустиш, ні? Сам лутаєшся, мене не впускаєш. Ой, кролик біжить. Ти наверху? Да. У мене ссадини тепер 2 часа будуть. Есть бинт, если надо. А нахуй я заліз на кришу, якщо ти тут уже все облутав? Не знаю. Здрасте. Бинт надо? Да, желательно. С плюсиком даже. О, тепер 39 минут. Порядок. Угу. Щось у тебе музика там заіграла така. Потому что пизды дают. Ти де внизу? Там это еще ломлятся. Ну, привіт, жовтоглазка. Блядь, один удар сильний раз ударив топором і все. Есть там бинт с плюсиком, медикаменты, бачишь? 7,62 он патроны. Бумагу викинув. Ой, блядь. А, что так можно было? Походу. Ебать, я и не знал. Походу ми тут до хера чого не знали. А, это уже на улицу. Тут бумага есть. Угу. На дробовик на патрони. Вообще шикарно буде. Хто тут речить опять? А, ползучий, здоров. Руками щось там махає. Топором по голові, на.
задерчав. Та що я проголодався, блядь? Опять, ё-моё. Ні, в згорівших машинах, я так поняв, топлива немає. Логічно. Так що я не буду їх забирати. Поїхав далі. Та думаю, хто знає, в цій грі всяке може бути. Ну да. Лучше провірити. По мою машину прийшов. На ману. Еге, підвези термінатор, блін. О, фішки. Книжки так і не обновлялись тут, да? Та походу, да. Со времен нашего первого посещения. Ей, уйобки. Нема нікого. Тут рядом со мной машина есть, миниванчик. Угу. Я один мінівенчик бачу. О, І движок. грузовичок. Ох, я вже не знаю, в мене скільки тих двіжків. О, ще й не тронуто, не облутано. О! Книжечка і електричний жезл. Первого уровня. Слабенько. Наверно, розберу його. Розбирай. Все, що в нас уже слабеньке, розбирай нахер, воно лежать там ніхуй. Щас, блядь, поречу. А ну сюда. Ой, як пахне. Зомбячатинкой. Ні. У мене тут ще карачок запечений. Скотина. Друзі таке не роблять. Сьогодні у нас просто праздник. Що за повод? Повод, праздник? що Юля на бюджет поступила. О, ну да, це відмічати можна. Ой, куди я його розбираю? Подожди, мені ж його треба спочатку обыскати. Ого. Дробі, тряпочки. Я, наверное, на хату, у мене повний бак. А хотя, чуєш, в принципі... А ні, так не годиться. Пошел дегустировать. Еба, она, наверное, шириной 8 сантиметров. О, газетні автомати. О! Сюда книжечки. О, автомат АК-47. Я могу создавать третьего класса. Пойдет, пойдет. Бура. О, на парковке тут аж 5 машин. Шикарно. Что может быть лучше? Ой, Зомбі, я з вами не хочу нічого вообще ніяк, нікуди. це оргазм, блядь. Смачного.
Дякую. Пюль, охуєнно. А ще й не перезаряжений, блядь. На, в Дробаш чи голову. що? Та ні, арбалет. М. Та О, чисто кстати, тут же ж впало. вроде бы военные машины есть, можно разобрать в городе. М. Та що ж вас так багато? Ну давай я з тобою розберуся жезлом своїм любимим. Достаю Ану, свій іди сюди. жезл. Резиновий. Хера і півбашки зніс. Скальпель валяється. Ой, кажу скальпель. Скальп з голови сняв. Блять, пропав, сука, тільки скріншот хотів зробити. М. О, охотничье ружье другого уровня. В машині лежить. А ну сюда, ви. О, кстати. М. Помнишь, мы собираем эти усі краски на велики, на інструменти. Ну, Коли їх розбираєш, получаєш краску. Цією краскою можна использоваться вместе с кисточкой и красить хату. прикольно. Угу. Це полезна тема. Ну да. Так, да разбираю последние машины и еду додому, потому что уже все-таки время. Надо выгрузиться и долбать камни. Та я, наверное, тоже сейчас поеду. Та в мене вже тут около 3000 бенза. Так що пойдет. На 1800. Просто перегруз уже полный. Да, 3600 цього бенза. 4 двигателя у мене. А, тут 6 машин. Ага. Ну, ці дві облутаних стоїть. Окей. А, так я тут біля цього, біля СТО стою, оказується. Карс написано великими буквами, а я і не замітив. Золотая жила. Да-да. Сейчас я сюди даже зайду, мені ж інтересно. А, пусто чи що? Подожди, на задній двор я не заходив. Не може такого бути. О, я, кстати, біля нашої тюрми, там, де ми з тобою лутались. Ага, Там, де нам поїбалу давали. ага. Особенно мені. М. Здрасте, гости дорогие. Есть тут кто? Верстак лутанный. Шкафчики тоже. Кофемашина.
А, тут частично обновилося воно все. Книжечки сюди. Остальные инструменты качество 1? Мгм. Да, всего лишь. Слабо. Могу создавать. А тут живі люди є, нема? Ау. Ау. Нема. А, есть, ага. Аукнув хтось. А, так ми тут були, тут уже все облутано. Кроме машин тих. Банджай! Ой, що ти такий заморений, йо-моє? А, в тебе ножка бабо, да. Ай-яй-яй. Сели, поехали. Ось тебе, красавчик, я ще не розбирав. Ну, по-любому. Гайка верт, качество 4 можу создавати. О. Це Создай. щось хороше, да? Хотя погоди, дай гляну. Може я більше можу создати. Гайковерт якийсь, не знаю. Він працює Що як це? гаечний ключ. М. Більше ресурсів можна налутати. Тобто це те, чим я зараз машину розбираю? Угу. М. Якого? Четвертого? Ага. Ну, я третього можу. Ще 3 книжки і четвертого змогу. Да, Ну, значить, я буду создавати. 2 штуки. Хорошо, сейчас приеду, создам. Угу. Так, складировать. Опа. О, автомобильный аккумулятор уровня 6. Хорошо. У мене вже 5 движков, щоб ти понимал. І 4300 бенза. Угу. Все. Лечу домой. Вылазка удачна, так що. Угу. Блядь, ну там такий заманчивий автобус. Ні, я його зараз розберу. Угу. Тут зомбі, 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 зомбі. Я тебе не трогаю, і ти мене не трогай. Ні, так не буде. Ну йди пообщаємося. Я тебе топором разок. Познакомлю вас. Блять, косе. Де я тобі свій жезл покажу. Один удар. 4 дирки. Тільки хотів сказати. Блять, там десь в зданні ломиться, ломиться, блін. Хай ломиться. Я йому потім вломлю теж. Вломлю так смачно. Давай, да розбіру вже, да їдь додому, йомаю. Бере. Так, все. Сідаємо, їдемо додому. Бур не надо кидать в этом, в будматериалы. Там инструмент есть отдельно. Та я по-быстрому кину. Май на увазе. Железна кувалда, качество 2. Прикольно. А, Хавелик с этим будет. Могу создать. Кувалда? А, это этот, Железный. блядь.
Так, пригучий, іди нахер, я поїхав від тебе. Бля, там іще один автобус. Там 4 автобуса! Блядь. Паркінг. Я Потом, парковку нашел. потом буде жадность фраєра згубила. Ну тут зомби слазять. Оу, щит. Здорово, зомбак. Ти жовтоглазий, а я вас не люблю, ти знав? А тебе з жезлом познакомлю. Ну, я ж кажу, один удар. Я не жадний, я просто добитчик, ти нічого не розумієш в цьому. Бля, тут чел в туалете застрял. Имба. Бать, это FPS спросил аж. Бля, а чё вас так дохера, алё? Не-не-не-не-не. Я не люблю спариваться с вами. Все по накатанной, да? Мать твою! А! Oui. Угу. О, военный автобус. О, Чи не автобус? Блядь, да дайте я, блядь, облутаю і поїду. Все, не трогайте мене, пожалуйста, ну. Не бий мій автобус, але. О, железний пожарний топор, качество 2. Заберу. Хай буде. Ах. Що в автобусі? Давай заберем. А, ви там ломитесь? Серйозно? Жовтоглазий, ти мені не пара. так сказав, будто би він до Єбать. тебе сосаться лізе. Я йому ногу одрубав, прикинь. Порядок. Бля, ну це так прикольно було, він ломиться, пригає, я йому херачу в ногу, і я йому вище коліна одрубав ногу. Тепер він буде вічним інвалідом. А нам Машину не трогай мою! краски не хватає. Все. Я Якщо повністю знайдеш зачистив якісь територію. эти, чуєш, знайдеш якісь эти краски, ну, ті пігменти, понял. Ти знав, що з воєнного автомобіля падає оця синя клейка лента? А я не знав. Синя? Да. Ні, я не знав. Ось уже 4 штуки собрав. Порядок. Да, 5 уже штук. Та не речи, я тебе чую прекрасно. Или може він ригать хоче? З будуна. Да-да-да. У мене тут трохи проектик недороблений. Я думаю, тобі зайде. Куди ти в парашу заникався?
долбойоб, ладно. Я машину буду розбирати. Ти скоро додому? Та мені зомбі не дають машини розібрати нормально. Тут ось 4 автобуса. Я їх розберу і приїду. Блядь, не розберу. У мене ремнабора нема, прикинь. А в мене є. Надо було сказати, What що the fuck? поки я ухожу, хоча б тобі віддав. Та я ти думаєш подумав, він у мене щас тільки ламається. Я он їду до торгаша, якщо успію до тебе. Ах, їбать, 700 метрів. не Ні, не успієш. успію. Я далеко, да. Полковнику никто не пишет. Може, кстати, і розберу, я не знаю. Тут у мене сталося трошки. Ні, мабуть, не зможу. Ну, калашик второго уровня, сюда. На халяву, чуєш. І Мгм. уксус сладкий. Тобі гриби надо? Угу. Що? Да. Що ж тоді мені викинуть? Фару викинуть. Разбери. Розібрати фари. Угу. Там ще м'ясо є. Я подумаю. Давай шарму ще на завтра оставим. На завтрак. Да, мясо давай сюда. Та ні, шаурму не треба на завтрак. Ти мені просто на почті перейшли, я її сьогодні заточу. Завтра вона вже не та буде. А, дощ пішов, я думаю, що воно шумить. Юля вахує. Каже, у мене бездонний желудок. А, в тебе? Угу. Потому що здоровенну шаурму еле впихнув. А потім ще в Мгм. мене ціла миска окорочків запечених. Блять, гаечний ключ первого уровня нашов, га? Бля, це ж вообще. З цього починати Якщо б тільки таке- можна було качати. О, ремнабори, ура! Живем. Тобі повезло. 2 штуки. 2 штуки. Тобі повезло. Мені жутко повезло, повір мені. Не вірю. Не? Ні. Блядь, кофейні зерна, я їх викину. Викидай, вони, я їх, якщо що, вирощу, хуль мені. О, це, О. бетонне. Оказується, шарма і ситна, оказується. Та ну нахер. В натурі. Домашня притом. Притом, що я свою порцію з'їв, потім в мене по обичаю Юля не доїдає крупну порцію, і мені остається ще 25% шаурми. Байка акція. А я Та ще- мені кажеться, з усіма дівчатами така херня, тому що в мене з ким такого не було, купляєш. Кажу, що ти будеш? Вона, та то що йти? Ну подвійну шаурму, так подвійну. До половини з'їла. Да їж, пожалуйста, я вже не можу. Да, А ти є такий таке. сидиш, з одної сторони радий, з другої сторони, блядь. А потом, Знаешь, со временем появляется форма шара. Мгм. Знаєш, як було обідно, коли я, блядь, в кінотеатрі якраз во время фільму туалет захотів. Ага! Ура! Тут Да, ти время не забувай Ой. скільки. та не забуваю, у мене тут зомбі опять вийшли. А де ви взялись, блядь? А там просто вже вечір, і вони такі, здорово нахуй. Та я почав лутати, вони так тихонечко із-за угла виходять, поняв? Угу. Киркою пошку проломив їй. Так я перегружений. Жесть, мене. Бля, видохся. Їсти шаурму? Та ні, этот, виносливость. А. Просто тут 4 чи 5 тичек дав в это сильними копьем.
І в итоге вийшов ще один зомбак. Невчасно. А ты там, кстати, чем занимаешься сейчас? Я лутаюсь. Недалеко. Забор не ставив ще? Та ну нахуй, там ще надо їх эти блоки создавать в верстаке. Мгм. Там 150 блоков точно буде сейчас. Так, все, я машины разобрал. Долутаю территорию сейчас. О, кастет второго уровня, Та книжечки. хуйня, я розібрав кастет второго уровня. А я теж розібрав, тому що в мене міста нема. У мене і мотоцикл От забитий. тут іменно все того я і розібрав. Блядь. 50-ї. Та то херня. Блядь, я тут комнату нашел. С сейфом чи ні? Чи без сейфа? У мене з собою отмички є. Подожди. Взломаем двери. Не надо отмычки. Ну надо твои эти. Блядь. Свободні ячейки. Да. Тут и патроны на магнум, и стальные наконечники, и удлиненный ствол, Ти там мені не Хімічний. угрожай своїм удлиненним стволом. и горючий сланец тут есть. Короче, надо твоя помощь. Сейчас я упаду, не ламаючи ноги. От, прям на арматуру с ракой, оп. А ты де? Ебать ты, конечно, в том направлении. Медикаменты. Еще и сокол есть тут, а ты понял? О, порядок. Тепер в мене рагу і сакрачку. Ну, витамины. Бляха-муха, немає места вообще. Вашпи. Ебать, газетні ящики вообще тема. Хм. 3 ящика Согласен. подряд. Рядом стояли. Я ж тобі казав. Видохся почти. Хавать захотів. Сотка метрів. Евак Point. О, походу це місце евакуації, чув. Там ще написано паркінг. Йопта, а! Що таке? Упав чи що? Не. Та блять. Ой, блядь, иди нахер со своей дизентерией, блядь. А, кевларова лента синя, короче, Слухай. 16 штук, мам. Мені. Ой-ой-ой. Телохранитель не Розстріляв. помішав би. Ну, я сильно загружений. Йопта. Иди сюда. Куди ти, куди? Ти не туди побіг. Та я задом іду. Іди сюди, я прикрию. Ну і як я через, блядь, цей єбучий забор перелізу, скажи мені. А я там в заборі дирку зробив, ось. Іди сюди. Ось, бач? Дирку знаєш, де роблять? Знаю, де роблять. Ох, там движуха. Опа, тут ще щось. Забери тут. Стой. Крий, Ще, крий, ще. крий. Крию. Тут нема нікого. Пішли далі. Тут Наліво пригун. Іди. Наліво. Там побачиш такий автобус. Ну, не автобус, а комнатушка. Ось слева, да, відкрита вона якраз. Я бачу бенз, раз. Та я знаю, в мене міста, говорю, нема. Ось сюди, заходь, тут Ніхуя лутай. себе. То чувство, коли Серега обычно казав, ебать, ти вже успів облутатися, і тут Серега сам мені все віддає. Та тому що в мене міста немає, я ж кажу. Времена міняються. Блядь, не речи, іди сюди, я тебе йобну. Ще раз мене удариш, блядь, я ударю тебе. Не, ну ти громкий пиздец. Страшно, да?
А, тут сейф пустий. Кстати. Що таке? Сломаний генератор розберу теж. Угу. Все, валим, короче. На гелике. Дві отмычки Мене нашел просто- рядом. От 43 просив. О, Да. О, я ще в цьому не був, в госпіталі в польовому їхньому. та йди. Сам знаєш куди. Я додому. Ну, сам знаю, куди. Давай. Подожди, не спіши, може тут щось толкове знайду. О, Горючий я- сланець забереш? Нет, А може да? я хату потерял. О, нашел. Ебать, там красный закат, чув. Бачиш, не? Нормально. Ні, не бачу, я в палатці. Я тут, походу, об бордюрку застрял. Ой, Ні. жовтоглаза. Лежать. Фу, грибать їх без лишнього шума тільки що вбив. Красиво. Тут, а это, желтоглазый коп, если шо. Та я на мотику щас як дам жару. Він Я тільки пилюкай дихатиме. подальше от тебе, по съебам. Давай, давай, вали, вали. Ти на велику? А тут военную машину разбирал. Я не знаю, я сразу... Опа, баблишко. Наверное, не. Короче, розберу воєнну машину. Блядь, а це вона, наверное, сейчас сработає. Не, Ага! в смысле? Ментовска только работать должна была. Походу, після цих слов больше ніхто Серегу не бачив. Єбать, вони там плюються нахуй. Зелені, блядь! Этот парень был из тех, кто просто проебал. Тікай оттуда, як можеш. Та я мотик с'єбай. На мотику ти с'їбеш. А я туди ще даже не добіг до мотика. Ага, этот парень был из тех. Єбать, тут все горить нахуй. А! Екшон, екшон. Я їм дав пізди. Красава. Джон Уік. Мужик. После 5 часть, блядь. Заклинило. Сейчас я її розклиню, блядь, давай нахуй. Фух. У мене яйця спотіли, віриш? Нет. Блядь, патрони, куди їх, сука, дівать мені, йоб. В попу. Так, гриби, нахер. Що ще мені надо? Тут патрони, кстати, на твою оружку я забираю, якщо що. Забирай. Скинеш на хаті тоді. Блядь, ну це жорстко було. Вони розбивають у мене ззаді стінку в моїй палатці. Двигатель, куди впав? Куди, блядь? Стоямба, що мені викинуть? Перо нахер. Двигатель заберем. Стріл у мене хватає. Я булыжники надибав. І в мене ззаді загорається бочка, в якій я забрав бензин, ти прикидаєш? Сука. Я, блядь, мене FPS до 20 просів, починають туди сьобувати. За мною біжить зелений мент, зелений байкер, зелений обичний хер і зелений голий хер. І вони всі за мною біжать, жовтоглаза медичка прибігла, короче, щоб осмотреть мене, Вопрос. наскільки сильно. Тебе Да. нужен пятого уровня футбольный шлем? Ні. А, у нас Футбольный есть не. пятого. Точно. Нам надо У мене перебрать шмотки, блядь. Что дохуя брони, яка нахуй не надо. Та хай лежить. Та Чё? нахуй не надо. Мало лі. Ну як місця Мало вже лі. буде не вистачати, я буду розбирати. Я їбав ще один ящик ставити. Батя йобнутий. Я щас побач прикол, який я зроблю. І...
Блядь, сідай, по съёбам! По съёбам! Сейчас на хату привезе всяких этих зомбаков. Вони, кстати, не біжать. Прикола. Потому что ты отдрапал на мотике нормально так. Та ні, я біля нього стою. Все. Ага. Уже не стоїть. Железний нагрудник 4 уровня. Порядок. Блядь! Сейчас Иди нахер отсюда. Это, кстати, хлебушек же ж тепер для створення медикаментів скидать. О, аптечка, используем. Блядь, і куди це? А, подожди, в мене ж в мотоциклі там місце було. Да. О, у мене місце освободилось до хера. Сюдой. А в мене другий нагрудник. Ха-ха! Давай сюди четвертий, а? Буде як крутий дядька. У мене третій. Не знаю, четвертий як на- ти дивився, але в мене третій. Що третій? Нагрудник. А. У мене другий був, я перейшов на четвертий. Порядок. Блядь, опять на парковці машини. Та ну що ж таке? От вже соблазняється завідчую. чувак. Жесть, як соблазняє. У мене вже чувак і срет, і пить хоче. Смачного. Ти мені чи що? Я тут хаваю. А. Так смачного. 5 цемента. 6 цемента. Блядь. А міста-то не так багато в мене, а? Ну давай, заберемо. Блять, по говну не топчись, ё-моё. Аж чвакнуло так. Бля, мотоцикл родненький, ти мене спасаєш вообще. Як би я це все щас би тянув на собі. Жирний. Бля, ще й жовтоглазий. Єбать, він плюнув, машина взорвалась. Ніхуя він мощний. Особо опасний. Блядь, взорветься щас, взорветься. Сука, я машину не розбирав, ублюдок. Ладно, я ще одну бачу машину. Стрім можна буде назвати розборка машин. Тут двозначно Блядь. звучить. Мені нельзя їздити вообще на такі вилазки. Я, блядь, думав трошки полутати бензина, а я, блядь, зараз тут всі машини порозбираю. Селітра, 12 сендвічей, 12 води та дідов номер. Ой, 19 води. У мене вже 6900 бензина, щоб ти понімав. Отлично. Ох, четверту передачу включив. Опа, жовтий мінівен. Сюди. Дебіл чи що, блядь, дивись на кого нападаєш. Задавив. Не. Я, короче, стою, машину лутаю, він біжить на мене.
Була. Ну, я ж кажу, дебіл. Все, лечу додому. Угу. Та йопсель-трьопсель, ну. Воєнну машину я не пропущу. Картошка и наконечники железні. Нормально. Тут 2500 розбирати, ёлки-палки. Він там сейчас так до утра буде. Блядь, уже час 10, ё-моё. А я ще камні собирався довбать. Угу. Що ти казав, дизентерії в тебе є там? А там чи вітаміни, чи що там? Якщо вітаміни, то в мене є вітаміни. Я можу ще прямо зараз випити. Не. Там чай якийсь должен бути. Сейчас гляну. З алтарника, по-моєму. Совершенно верно. Да, есть у нас. Все, я їду додому тепер точно. Чисто чтоб это от дизентерии вылететь. Та в мене тут 7%. Ну, короче, бетон готовится, там, блять, наверное, почти 2000 бетона будет. А ты знаешь, Та, блядь, это опять машина. 200-300 блоков. Не, все. Бля, жовтоглаза. Скільки? 200 блоків? 200-300 блоков будет, да. А ти всі камні, всі 3 стака Не-не-не. забрав, да, оттуда? Ти дивився 3 стака, тоді, коли я вже взяв. А. Тоді камні, я думаю, я не буду довбати, я думаю, тобі хватить. 200 блоків. Угу. Я тоже так думаю. Ну, в Надеюсь, 2 ряда точнее. в этот. 2 висоти, я думаю, достаточно. А куди це їду? А. 3 А, ряда. ти показав Алло. хату, я злякався, я думав. А, 3 ряда. Угу. Блядь, я злякався реально. Я побачив, як ти хату покрасив, я спочатку думав, що я не туди їду. Як тобі? Прикольно. Я вже скріншот зробив. Та же сама херня. Ну, а ще не докрасив. Та я понял. Сейчас надо будет твоя помощь. Костя. Яка? Сам розложи. Не-не-не, я тобі поскидаю вещи і побіжу з мотоцикла заберу. Щоб быстріше було. В різне 4 чи що? А ну щас. Ти ж мог в этому скинуть. Наверху. В різне 3, давай. Давай, давай. Потом сам Раз, два, сортируєш. три, 4. Ну, наверное, да. В різне 2 я закину движки. Давай. Будемо туди їх складувати. Так, все, погнал я последующий товар. Як ото песня «Собака з'їла товар, теперь она наркоман». Бля, и то не хватило, бля. Жесть. Блядь, а чо ти так покрасив, що воно у тебе все в царапинах стінки? Такий колір. Краски не хватило чи що? Щелі Ні. позамазувати. Воно так фарбує.
Все, тепер вроді все забрав. Чуєш, нам треба якусь парковочку буде зробити для наших мотоциклів, велосипедів. А ми про Таку це чисто. колись балакали. Да, чисто Ну, так, знаєш, Парковка бетонний буде, тротуарчик. парковка буде робитися тоді, коли буде машина. Угу. Наверно. Угу. Раз, два, три, четыре, пять. 6 двигателей. Яких ще? 7. 7 двигателей. Двигателі Я в приніс. різне 2. Та подожди ти, мені треба поїсти і попити. Попий і он в колодці йди. І Так я поїм дизентерію. поки дай. Фу. Не, ну воно того стоило, чуєш, 6 движків, ніхера себе. Так, а куди я дів? Ага. Колія тут, да? О, у мене 1000 колій, ровно. Порядок. Вообще кайф. Сейчас и водички попьем. Заодно. Та в смысле снижена? Я, блядь, воду уже пью нахуй 125-130. Вона ж тоді поступово. Не одразу ж. У мене вже 200, блядь, а значок води не убрався до сих пор. Потому що він не сразу убирається. А як уменьшається количество того, що ти напив. Уже 300 в мене, 310. О, все, пропало. Так, ну поехали. Движки. В різне 2, да? Угу. Тепер чисто чекни. Один. Я сейчас чисто хаваю. Ну, мені кажется, тобі понравится. Роботизированная пушка. Хера себе. Ну да, ми ж помниш тоді я попутав, що молот і пушку. Ну так це типа турелі? Да, це не типа, а це і є турель. Ага. Нормально. Порядок, да? 6, 6. Ой. 3, 3. 3 і 1. 10. Движков. Ну я думаю, цього нам хватить з головою. Пока, да. Потому що, ну. Двіжок, по суті, требується один для чогось там цікавого такого. Надо глина. Надо железо. Подожди, а ти що, задання якісь виповняв? Чого у нас 44 тисячі? Не, я там Було все... 47, я Я 6 ж потратив. продав бакси йому. Точно, точно. А І куди радіатори самородки. дівати? Радіатори розбирать, нахуй їх хранить. Це все одно латунь. А вдруг на машину понадобиться? Не понадобиться зробимо. Це мусор. Угу. Ого, у нас тепер 15 тисяч бенза. Ти ще купив бензина или що? Или то, що ти приніс? Ну я там 1000 приніс. Ну у нас тепер 15 тисяч.
Ну, чисто я думаю, що нам на перше время хватить. Там ламають колья. Блять. Я, сука, ну, давай, розберись, бо я загружений. Розфасовую. Прошла якась залупа, сломала і ушла. Или здохла. Та, скорее всего, що здохла. А ось же ж вона, крикунья оця їбуча. Ебав в неї челюсть. Стрьомно. Стрьомно, що стрьомно, то да. Пу-пу, і вже там півгодини до ранку. Оп. Що ти робиш? Та некоторые колья убираю. Нахуя? Один столб убрав, потому що толку з нього. І щоб ми яйками не цеплялись. Ти, блядь, це туди, це туди. А механічні часті куди ти вложиш? Різний один. Ага. Ой, блядь, поки розфасуєш, пиздець, я це так не люблю. Створення на... А, ні, подожди, набої. А роботизирована пушка вообще должна быть в зброї. По суті, це зброя. А де вона зараз? Я її в зброю положив. Забрав. Так. Гвоздомет починить мені надо. Ага. Чуєш, надо буде нам скрафтити ще этих. Ремнаборов. Пока нет. Чого? Пока хватает 10 штук. Йобані твої радіатори, блядь, вони розбиратимуться тепер так довго. А Я ти не їх можу в так этот розбери у верстаке. А як, якщо вони вже у мене розбираються? Отміни і розбери там. Та все одно воно щось. У мене розбирає. Ні, не у мене, не у мене. Все нормально. Так, пойду я свого зверя положу в ящик. Бля, пиздец, мотоцикл в ящик, я хуею. Нахуй нам той гараж? Яке 37 бат. машину в кармані можна перенести. А прикинь можна буде, я ржатиму. Можна. Так, латунь. Блядь, ну латуни в нас, конечно, да. Ну, слухай, і гільзи ж уходять, ти що? Та да. Слухай, я, наверное, пойду черепашку вигуляю. Ну давай. Пока я в хаті. Сука, колья поломала, пидораска. Ну хорошо, что хоть спереди. Или не только спереди. Подождите.
Чё, блядь? Чего, блядь? А, ну, Я тут. Угу. У нас беда. То есть. Ты сейчас охуеешь, походу. У нас башня полностью пропала. Схуяли. Не знаю, я, значить, или може не, ну, в неправильну сторону поїхав. Но башня у нас пропала. Ні, І у моя, мене, блядь, постройка. у мене ж метка стоїть. Сам дивись. То, що метка стоїть, то понятно. Ага. Ну що, любі друзі, дякую вам за увагу. На даний момент стрім буде завершуватись у даній версії гри. Єбаю в рот цю сендейку, альфу, блять, єбану в рот, бета-тест. Так що, ну нахер, блять, єбаю в рот. Да-да. Дякую за теж. перегляд, стільки витрачено марно часу. Можливо, будуть стріми уже релізної версії. Так що, до наступних стрімів. Пока.